Ось так виглядають наші теплиці вже з установленими столами зібраними. Завершено монтаж. Столи, вони до підлоги кріпляться анкерами. От. Потім по периметру розташовуються додатково вентилятори, щоб був гарний обдув рослин. І от наші чарівні горщики, які мають перфорацію для провітрювання коріння, щоб воно добре розвивалося. Зараз я увімкнув вентилятори, тому що температура в теплиці десь орієнтовно 35 градусів для того, щоб був рух повітря. Полікарбонат, він у нас 10 мм товщиною. Це нам наші партнери з Боснії допомогли, тому що в Україні такого немає. От він. Ось так от. Все, можна сказати, все готово для того, щоб на столах вирощувати розсаду, після чого вона переходить на цю зону зелену і продовжує рости. От так виглядають наші теплиці. Ми їх називаємо полікарбонатні. Це у нас теплиця номер 2. У нас взагалі 4 теплиці. Це друга теплиця. 2 полікарбонатні і 2 повністю глухі, утеплені з штучним освітленням. Все готово для вирощування. Чекаємо серпня для того, щоб розпочати вирощування канабісу.